підозру в торгівлі людьми та в підробці документів пред'явили представникам Центру сурогатного материнства «Біотехком». Українські правоохоронці вважають, там допомагали іноземцям вивезти за кордон новонароджених малюків, які не є їхніми біологічними дітьми. Робили це під виглядом репродуктивної клініки, що надає послуги з сурогатного материнства, пояснив генпрокурор Юрій Луценко. Каже, зокрема, серед клієнтів клініки було подружжя італійців. Немовля їм народила сурогатна матір, а згодом Віталій з'ясували, дитина не має генів подружжя. За українськими ж законами, мама і тато, або принаймні один із них, обов'язково мають бути біологічними батьками малюка, якого виношує сурогатна матір. Італійське подружжя, використовувавши завідомо підроблені документи медичного центру «Біотехком», а також органів української державної реєстрації актів цивільного стану, зареєструвала себе батьками цієї новонародженої дитини і в жовтні 2011 року вивезли її до Італії. За вчинення цих дій медичний центр «Біотехком» отримав від громадян Італії 32 тисячі євро, сурогатна мати отримала 6 тисяч євро. Новини на першому намагаються зв'язатися з представниками медичного центру. Поки що на телефоні дзвінки там не відповідають.